Розбурхати Прип'ять, аби покласти найдовше в Європі східно-суднохідний шлях. Такими заголовками рясніє закордонна преса. У зоні відчуження проводять роботи і поглиблення дна річки, аби з'єднати каналом Балтійське море з Чорним. Діяльність розгорнули поблизу зруйнованого реактора, а це загрожує забрудненням питної води для 8 мільйонів українців, адже на поверхню можуть піднятися радіонукліди. І вже б'ють на сполох науковці. За результатами дослідження Французької асоціації контролю за радіоактивністю на Заході, спорудження водного шляху матиме радіологічний вплив на будівельників та населення, яке залежить від річок. Захисники довкілля також непокоїться через втрату біорізноманіття. Водний шлях буде проходити через полісся, яке називають Амазонією Європи завдяки неймовірному розмаїттю дикої природи, що включає 1,5 мільйона перелітних птахів, також зубрів, вовків, рисей та ведмедів. От якось симптоматично, що на сполох б'ють саме західні екологи, західні демократії. Але, в принципі, давайте, аби без інсинуації, Олексій Василюк, голова громадської організації, Українська природоохоронна група, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олексію, добрий вечір. Дякуємо, що приєднуєтесь. Доброго вечора. А, пане Олексію, зараз не буду ставити запитання, як вам економіка, чому західні країни, можливо, там щось ми їм заважаємо з їх торгівельними шляхами. З точки зору природи, реально, наскільки це все серйозно в тому контексті, який щойно моя колега озвучила? Радіація, підняття з ґрунту, зі дна, там 8 мільйонів людей наражаються на небезпеку. Прокоментуйте, будь ласка, це твердження. Ну, скажімо так, на нашу думку, більшої загрози для довкілля в Україні після Чорнобиля не було. Тим більше, це є фактично шанс повернути чорнобильську загрозу. Річ у тому, що тут є дві самих вагомих причини, чому цей проект, на нашу думку, в жодному разі не має бути реалізованим. Перше, правильно всі кажуть, і в організації, які ви цитувалися в підводці, це загроза радіаційного забруднення. Після аварії в Чорнобилі велика кількість радіонуклідів осіла в Чорнобильській зоні. Вона виведена з будь-якої господарської діяльності і у нас, і в Білорусі. Там нічого не відбувається, це просто територія, яка сильно радіаційно заражена. Також багато радіоактивного мулу осіло в дні Київського водосховища. І на той час, в 86-му році, інженери швидко зорієнтувалися, вирили так звані пастки для радіоактивного мулу, він залишився похований на дні водосховища, не дійшовши до Києва. Через це в водосховищі немає фарватера. Бо раптом, якщо в київському водосховищі зробити фарватер, це все вимиється і радіонукліди дотечуть до Києва через 30 років після аварії. Тому, в тому числі, навколо Києва немає кільцевої дороги, бо її не можна будувати, як і будь-що не можна будувати через акваторію київського водосховища. А раптом з'являється білоруська ідея рити канал Є-40. Начебто поєднати Балтійське море через низку річок в Польщі, через всю Прип'ять в Білорусі і нарешті через Дніпро в Україні. І цей водний шлях, ну, ми взагалі вважаємо, що це для України це взагалі певна профанація, тому що він не може пройти через Україну, адже у нас є водосховище на Дніпрі. Через жодну з гребель водосховищ не пройдуть морські судна. А, пане Олексію, от якраз ми говоримо про міжнародний аспект, було б сумнівно припускати, що тільки українські екологи цією історією там опікуються. Білоруси, Литва там і так далі. Які в них думки, що вони говорять? Є велика міжнародна кампанія протидії цьому проєкту. Так. Українські екологічні організації, в тому числі ми лише маленька частина цієї кампанії. Тому що ніхто в Європі не хоче повернення радіаційної загрози. Тим більше. Ну, в чому сенс радіаційної загрози? Річка Прип'ять по діагоналі розсікає Чорнобильську зону. Щоб зробити цей канал, її треба спрямити, перетворити на канал, тобто зробити величезні земляні роботи. І плюс ще й Київське море перерити каналом. Це означатиме підняття в водну товщу великої кількості того мулу і ґрунту, який був похований там протягом 30 років. Я думаю, що тут очевидно, що, до речі, не 8 мільйонів українців, дві третини українців
споживають воду з Дніпра. Навіть Донбас споживає воду з Дніпра. Маріуполь споживає воду з Дніпра. Донедавна ще й Крим споживав воду з Дніпра. Дві третини населення України в реальності споживають воду з Дніпра. Це більше, ніж 8 мільйонів. І це означає, що це реально дуже велика загроза. І перше велике місто, яке прийме удар цей, яке під найбільшим ризиком, це Київ, тому що немає... Хто з держав, це останнє запитання, пане Олексію, хто з держав несе найвищий прапор оцієї ідеї? Білоруська історія чи наша? Так, білоруська. Це білоруський проєкт, і, скажімо, от, згадайте, пилові бурі, пожежі навесні, ті стали рекордними в історії України, все, пожежі зрозуміло. На Поліссі. Тепер вони можна сталися, тільки констатувати, що найближчим часом, справді, цей проєкт, принаймні в українській її частині, точно не буде зреалізований. Пане Олексію... Хотілося б, щоб так було. Так, я кажу з політичної точки зору, а далі вже будемо працювати разом. Да, дякую, пане Олексію. Нагадаю, Олексій Василюк, голова громадської організації «Український правоохоронний рух». Якраз ми поговорили про екологічну складову мега-мрії Олександра Лукашенка зробити Білорусь морською державою. Поки що є в цьому проблеми, і, ну, і не тільки політичні, як ми бачимо. Йдемо далі. Світло здорожчає майже вдвічі. У Кабінеті міністрів скасували пільги на перші 100 кВт. Поки що платимо за тарифом 90 гривень, а вже з 1 січня така ж кількість електроенергії буде вартувати 168 гривень. Таке рішення одноголосно ухвалили на засіданні уряду. Тимчасово виконувач обов'язків голови Міненерго Юрій Вітренко каже, що тарифи на електроенергію для населення в Україні значно занижені. І навіть після підвищення з 90 копійок за кіловат до 1 гривні 68 копійок, ціна все одно вдвічі менша за ринкову. Водночас, за словами Вітренка, таке рішення тимчасове і буде діяти щонайменше до березня. А ці пільги на перші 100 кВт, нагадаємо, діють з початку 2017 року. Експерти відзначають здорожчання майже всіх комунальних послуг, окрім мобільного зв'язку, звичайно. Кажуть, компанії, які надають ці послуги, вже подали дані до НКРЕКП і там затвердили підвищення тарифів. Про це в ефірі «Київ Ньюзрум» розповів Олег Попенко, голова комітету з питань житлово-комунальної інфраструктури, благоустрою, екології, охорони навколишнього середовища громадської ради при Київській міській державній адміністрації. 27 компаній, які надають послуги з теплопостачання, в тому числі «Київтеплоенерго» близько 5% і ТОВ «Євроконструкція» близько 50%, подали свої дані в НКРЕКП, вони затверджені на подорожчання своїх послуг. Також подорожчали послуги з постачання газу в середньому там і транспортування газу. Якщо газ подорожчав за останні 2 місяці більше ніж на 30%, і вже в січні нас очікує подорожчання газу ще на 15%, то транспортування газу там вартість його зросла на 100%. Тому в 2021 році платіжка середнього киянина, вона може здорожчати навіть до 1000 гривень, тому що практично всі комунальні послуги вони здорожчали. Ну і вже традиційно ми оглянемо добову статистику інфікувань коронавірусом. Зараз ви бачите на своїх екранах графіку. Отже, понад 950 нових випадків зафіксували у столиці напередодні. Серед заражених більше 60 дітей і понад 30 медпрацівників. До шпиталів забрали 57 тяжкохворих. Від ускладнень за добу померла 21 людина. Одужали 556. Ну і найбільше заражень виявили у Дарницькому, Дніпровському та Святошинському районах. Ну а загалом у Києві уже понад 109 тисяч підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Ну і тепер з вами відстежимо динаміку за тиждень. Понад 6700 нових випадків виявили у столиці за останні 7 днів. Найбільше інфікувань було 23 грудня, а найбільше одужалих 25 числа. Померли за тиждень 136 тяжкохворих.
Ну і тепер подивимося, що ж відбувається на Київщині. Отже, у Київській області ситуація така. За добу підтвердили майже 300 інфікованих. Одужали понад 500 жителів, 7 померли. Найбільше нових заражень виявили у Борисполі, Василькові, а також у Броварському районі. Загалом на Київщині вже понад 57 900 підтверджених випадків ковіду. Ну і далі ми дивимось динаміку тестувань за останні 7 днів. В українських лабораторіях напередодні провели 43 585 досліджень. З них методом ПЛР – 25 965 та ІФА – 17 620. Це значно більше, ніж досліджували днем раніше, на понад 28 200 тестів. І загалом за останній тиждень зробили 302 054 дослідження. Ну і тепер ми бачимо загальну ситуацію в Україні. Виявили, одужали і померли. Зараз ви бачите це на своїх екранах. Виявили майже 7 тисяч заражень і здолали хворобу понад 16 100 людей. І за добу померло 232 тяжкохворих пацієнти. Найбільше недужих у Києві, Одеській та Полтавській областях. І загальна кількість випадків захворювання від початку епідемії перевищувала 1 037 000. В уряді тим часом вирішили питання допуску викладачів медичних вишів до процесу надання медичної допомоги. Після початку так званого там другого етапу реформи чомусь забили про наших працівників кафедр, наших медичних університетів. Вони просто були відійдені від цього процесу надання медичної допомоги. Вони просто не в змозі були надавати цю медичну допомогу згідно всім тим нормативним документам. Тобто, з одного боку, це наші провідні фахівці, які викладають і які в тому числі надають медичну допомогу. А з іншого боку, в них не було умов щодо надання цієї медичної допомоги. Якраз насправді всі ці знання, які Яна розказала, тільки що ми почули з вуст міністра охорони здоров'я, яка впирається в те, коли і яку саме вакцину отримає Україна для того, щоб якомога швидше подолати пандемію, яка в принципі призводить до початку, бачите, такого локдауну в нашій державі. Хоча на сьогоднішній день Ізраїль, наприклад, пришвидшив вакцинування, 150 тисяч на день вони роблять, і в лютому вже відкриваються повністю. Ну і думаю, що якраз той момент, коли ходити не буде як, тому що, незважаючи на всі попередження наших синоптиків, що перед Новим роком буде сніг, морозець, бачимо, що то дощ. То засипе, то зале. Да. От і ця якраз погода не буде сприяти того, що люди будуть вештатися там, в гості там, чи що, короткими перебіжками. Але якою буде погода завтра, до речі? Чи потрібно брати парасолю? Все розлогіше. Зараз розповість наша професійна синоптикиня, її слово. Доброго вечора. Цьогоріч закінчення року у нас у столиці буде з доволі таки теплою погодою, а от замість снігу очікуються опади у вигляді дощу. Тому якщо ви все-таки очікували в новорічну ніч на снігову зимову погоду, я вас трошки таки засмучу. Адже очікуються опади тільки у вигляді дощу і температури будуть в межах додатніх значень. Але не буду забігати наперед, розпочну традиційно з поточних погодних умов. Отже, сьогодні у нас у столиці спостерігалася волога погода, хмарна погода з туманами. Туман, до речі, утримувався впродовж всього дня і також буде спостерігатися ще й найближчої ночі, а також завтра в першій половині дня. Щодо температури, то вона все ще знаходиться в межах додатніх позначок. Бачимо близько 4 градусів тепла у нас на даний час на термометрах міста. Ну і щодо опадів, то ми сьогодні впродовж дня спостерігали лише опади у вигляді мряки, тобто повітря зараз насичене вологою, саме тому така спостерігається мрячна, досить таки волога і сира погода. Завтра у нас у столиці буде також хмарно, без якихось істотних опадів, а от температура повітря ще зросте. Ми бачимо, що температури досить таки високі, як для цієї пори, і це аж на 8 градусів вище денної температурної норми грудня. Загалом така тенденція з досить таки високими температурами ще збережеться до кінця цього тижня. І, до речі, в останній день цього року температури будуть високими, близько 10 градусів із позначкою плюс. Тож, можливо, ми поб'ємо ще один температурний рекорд.
Ну і зараз у найближчі години у столиці буде хмарна погода, хмарність 8-10 балів. Вітер, як ми бачимо, вже вщух загалом, хоча він сьогодні протягом дня мав такий поривчастий, посилений характер, але наразі вже він в межах таких помірних швидкостей, і швидкості його 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у нас знижується, і така тенденція ще буде утримуватися у найближчі дні. А от відносна вологість повітря починає зростати, адже у найближчі години ще трохи погіршиться видимість, так як повітря у нас зараз насичене вологою, все це сприяє тому, що утворюється туман, ну і відповідно видимість все ще буде погіршеною, вона буде становити в найближчі години 200-500 метрів. Тож нагадую, водії, будьте обережними. На даний час це всі синоптичні новини, а от більш детально про погоду до кінця цього тижня, зокрема і у новорічну ніч, дізнаєтесь традиційно наприкінці випуску. На 2 години довше буде працювати столична підземка у новорічну ніч, повідомили у прес-службі метрополітену. Утім, зазначили, можливі закриття на вхід станції Золоті Ворота, Хрещатик, Майдан Незалежності, Поштова площа та Контрактова площа. Ну, а все це для того, аби уникнути масового скупчення пасажирів на платформах. З кожної станції останній потяг вирушить у різний час, зокрема з центру близько 2:15 ночі. Ну, а також, згідно з рішенням КМДА, столичний фунікулер на Новий рік працюватиме цілодобово. Головне не забувати про те, що маски, дистанція, там антисептики, фунікулери особливо. Якщо от взяти до уваги метро, а що там, куди потяги заходять? Там, друзі, Київ підземний. І, до речі, таким ви його ще точно не бачили. Українську столицю знають як галасливий мегаполіс з шаленим ритмом життя. А от є і інший бік, де подих завмирає, а життя от наче зупиняється. Це підземелля, містичні мости, сталінське метро, приховані водогони. Наша Ірина Луцак вирушила в екстремальну подорож разом із Дігером, аби дослідити столичні глибини. Ви, як і ми, будете вражені. Дивовижний підземний світ, царство одвічної темряви, таємничі тунелі та сталактити. Скільки всього незвичного ховає під собою пласт землі. Під кожним великим містом є ціла система підземних ходів, підвалів і рукотворних печер, що зберігають історію та міські легенди. Українська столиця всім відома на поверхні як місто каштанів чи соборів та церков, та мало хто знає Київ підземний. Вулиця Вишгородська, Оболонський район. Дорога, по якій мало не кожен киян хоч раз в житті прямував на роботу чи додому. Та мало хто з вас задумувався, що під собою приховує товща асфальту. Зараз ми спустимося до підземелля Києва та покажемо вам його зсередини. Володіння таємничого і непізнаного відкриваються тим, хто наважиться на подорож підземними лабіринтами. Незвичне заняття – це частина життя тих, хто називає себе дігерами. Це люди, які подорожують штучними підземеллями. Ми знаходимося в стратегічному водопроводі під вулицею Вишгородською. Так як тут проходить урядова траса, туди на дачі ці, на Януковича дачу, туди на Міжгір'я, все останнє, щоб її ремонтувати, не допускали того, щоб її розкопали, бо тут постійно ранком і вечором кортежі їздять. Тому зробили, як метро, закритим способом пробудували тунель, в ній проклали водопровід. Саме шматок цієї траси. Але того, що грошей нема на її ремонт, тому бомжі покрали кришки, сюди спускаються і тут сплять. Тут тепло, і тому вона трошки в такому занедбаному стані. Суперсус, так зве себе Віталій, мандрує підземеллями з дитинства. Дігерство стало для нього не тільки хобі, а й стилем життя. Ліхтарик у нього завжди з собою, на ногах гумові чоботи, а в рюкзаку змінний одяг. Хлопець знімає відео з підземель для свого YouTube-каналу, а псевдонім обрав собі відповідний, на честь російського героя, який навмисно завів ворога у непрохідні болота. Чому Сусанін скорочено СУС? Тому що я заводжу і себе, і людей завжди під землю. Потім я вам покажу, що таке Сусанін, як він під землю заводить. Можу дійти туди, а потім сказати, я не пам'ятаю, куди далі йти. Столичні дігери – це невелика і навіть частково закрита група людей, які шаленіють від своєї справи. Спускаючись в підземелля, вони стають наче не від світу цього. Бажання створити власний світ з холодного, темного підземелля стимулює фантазію уявити себе героєм вигаданої історії, переодягатися в костюми, влаштовувати вечірки та співати пісні. Але в будь-якому разі цьому передбачається.
передує серйозна підготовка. Обирають маловідомі комунікації, продумують маршрути та малюють карти. Камрад, уже ноги, не виставляй сильно. Вагонеткою подорож до метро, якого немає. Дігери, ще ті байкарі, розповідають легенди про закинуті підземні тунелі. Як відомо, метро проєктували не тільки як транспорт, а й як об'єкт цивільної оборони. А на старих перших станціях досі є монументальні конструкції, масивні металеві двері, які мали зачинятися, і тоді станція ставала укриттям. Дігери переказують легенди про потаємну гілку метро, яка веде до урядових об'єктів на Печерську. А от інші такі чутки спростовують. Мовляв, ніхто цієї гілки не знаходив, а всі законсервовані тунелі споруджували лише для перегону поїздів. Добро пожаловать в бункер. Пацани, попадаємо в склад гражданської оборони. Ми не туди попали. В яке бомбоубежище? Ви попали взагалі в дом престарілих. Найцікавішими для дігерів є бункери та бомбосховища. Подібних об'єктів під столицею більше 2000, а от один з найбільших та загадковіших – під колишньою взуттєвою фабрикою на Петрівці. Для справжніх дослідників підземель там купа всього цікавого. Від дизель-генераторів, які мали б невизначений термін забезпечувати підземку світлом, до десятків ящиків спорядження – протигазів, костюмів, аптечок та архівних документів. Чаще за все цей бункер все спускалося ненужне барахло. Всякі прибори, які інститут опускав, всякі вимірювачі, всякі штуки, власні речі. То все грузилося, грузилося руками, так як пиріг. І ти перший то відкриваєш, і там вже 20-30 років нікого не було. І всі ці завали газет, книжок, якихось документів розбираєш. Тої організації, якої вже не існує. Але найбільший азарт у дігерів розгорається, коли вони чують про скарби. До таких досліджень готуються найретельніше. Перш за все, це спорядження, необхідні металошукачі. А про місце захованого скарбу дізнаються найчастіше з вуст старожилів. Нерідко й нашому герою вдавалося знаходити цінні монети та артефакти. Щоб не написали, що підкинуто, смотри, просто вскриваємо слой, отриваємо стіну, і от, блядь, торчить монета первозданна. Це Ніколай II, 1909-13 роки. Але в будь-якому разі дігери категорично відмовляють новачків подорожувати підземеллями самостійно. Наступного дня після нашої подорожі біля люка, де ми спускалися, стояла машина аварійної служби. Прорвало водогін з окропом. І якби ми знімали свій сюжет днем пізніше, його ви могли б і не побачити. Тож, перш ніж вирушати у підземну подорож, варто врахувати усі ризики. А вони часто переважують романтику. Ірина Луцак, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Засяяли червоними, зеленими і фіолетовими кольорами. Чотири мости на вулиці Богатирській отримали декоративну підсвітку. Це капітально відремонтовані шляхопроводи на перетині Богатирської та проспекту Степана Бандери та Оболонського проспекту. Восени були завершені роботи і капітального ремонту цих шляхопроводів. Це був перший масштабний ремонт із моменту побудови мостів у 1987 році. До одного із шляхопроводів поїхала наша Катерина Бенько. А, Катю, розкажи, будь ласка, як воно зараз? Чи красиво? Вітаю, колего! Насправді дуже красиво. Ми перебуваємо біля шляхопроводу, що на передині проспекту Степана Бандери та вулиці Богатирської. Понад 500 LED-світильників встановлені відповідно на прогонових будовах та опорах мосту. І кожні 10 секунд змінюються кольори, якими підсвічується міст. Така декоративна підсвітка. Ми бачимо зараз червоний колір погас. До цього фактично після нього жовтий колір. Тобто кожні 10 секунд змінюються ці кольори. І загалом варто сказати, що дійсно тут абсолютно красиво, абсолютно таке
новорічний настрій, тому що дуже виразно, дуже яскраво світиться цей шляхопровід. Прошу ще раз оператора показати, власне, як світиться цей міст. І також хочу сказати, що штучні споруди тут були практично наново перебудовані від монолітної плити автопроїздів і гідроізоляції до нового асфальтного взагалі покриття та системи зовнішнього освітлення. Спочатку встановили систему зовнішнього освітлення, а потім систему декоративного освітлення. Ось так тут підсвічується красиво міст на радість водіям та усім киянам та гостям столиці. Тут ми нарахували 5 кольорів: зелений, червоний, фіолетовий, жовтий та синій. От така наразі ситуація. Передаю слово вам, колеги. Дякую, Катю. Ну, свято наближається однозначно. Тут все вже по-новорічному. Це була наша журналістка Катерина Бенько. Вона бачила підсвітку одного із шляхопроводів. Ну, а ми продовжуємо далі наш ефір. От якраз ми дивимося на автомобілі, які їдуть, з огляду на те, що година пік, вони повільно їдуть, вони тому можуть милуватися, просто якщо хтось не зрозумів. А така яскраві, що дійсно снігу не треба. От нас так яскраво. Тим паче, що якщо буде, не дай Боже, сніг, нову спецтехніку презентували в столиці. Цьогоріч, друзі, «Київавтодор» закупив 71 спеціальну машину. Деякі з них продемонстрували от сьогодні під будинком Київської міської державної адміністрації на Хрещатику. Більшість багатофункціональні. Зокрема, придбали комбіновані машини, які взимку поливають дороги реагентами від ожеледиці. Ну, а влітку можуть поливати водою, аби охолодити асфальтове покриття. Окрім цього, є ще солерозкидувач, пилисмок, гідромонітор для очищення каналізаційних мереж і пристрій, які чіпляють на КАМАЗ для прибирання снігу. В першу чергу це техніка для зимоутримання, для розливу жидких реагентів та для розсипання відповідно солі. І ця техніка, вона багатофункціональна. Якщо казати про техніку для розливу жидких реагентів, влітку вони працюють як звичайні поливомийні машини, а також працюють для миття з високим тиском тротуарів з використанням шампунів. Вся техніка відповідає найсучаснішим стандартам, і дуже добре, що ця техніка вже зможе максимально ефективно, набагато швидше прибирати вулиці, не створюючи заторів. Найсучасніша техніка швейцарського виробництва «Бухер», вона може заміщати 100 двірників. Допомагаємо «Київавтодору» зараз виконувати свої обов'язки, виділили велику кількість грошей в минулому році, в цьому році, який закінчується, і також плануємо придбати техніку ще додатково. Майбутні фахівці з відновлювальної енергетики відтепер будуть навчатися у сучасному освітньому просторі. Хаб відкрили для студентів, які вивчають енергозберігаючі технології в столичному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Учні на практиці зможуть опановувати принципи роботи сонячних панелей та новітніх теплових насосів. Облаштовували лабораторію впродовж року, а ось обійшлося у 8 мільйонів гривень. На цьому освітяни зупинятися не збираються. Для поглиблення співпраці у сфері енергоощадження навчального закладу Київська міська державна адміністрація та енергетична компанія ТЕК підписали меморандум про взаємопідтримку. Цей напрямок, ми знаємо, що це світовий тренд, і сьогодні фахівці, кадри підготовлені для самовиконання подібних робіт або послуг, з послуг з монтажу систем, наприклад, сонячних панелей, теплових насосів, вони на вагу золота. Навчаємо, маємо 7 освітніх програм, навчаємо професії, майстер з монтажу і обслуговування систем відновлювальної енергетики. Ми єдині в Україні. І чим ближче до 1 січня, тим більше проблем у новинарів. Де брати новини? Всі відпочивають, і тільки новини спорту. Чекають, не дочекаються, коли ж прийде новий рік. 1-2 січня – бобслей, біатлон, теніс, там, гірські лижі, мій улюблений керлінг. Я ще чекаю 1 січня, я точніше... Ти вже відчуваєш новорічний...
настрій. Я ось, ви якраз сказали про 1 січня, я чекаю про те, коли знову почнеться сезон футбольний, чи принаймні клуби вийдуть з відпустки, ні, після 1 мінай, січня. Мінай 1 січня на тренування, ну ми потім. Це потім, проминай потім, а просто я чекаю, коли вже наші футболісти перестануть виставляти фото в соціальних мережах Домінікана. З відпочинку. Так, Домінікана, Мальдіви, Мексика, там, до речі, зараз якраз відпочиваю зі своєю коханою Віктор Циганков, а він, між іншим, вже став ким? Правильно, найкращим гравцем української прем'єр-ліги за версією українських футбольних фахівців. Видання «Команда номер один» провело опитування, зокрема, цікавилося у 15 футболістів і у головних тренерів кожного клубу української прем'єр-ліги, кого ж вони вважають найпотужнішим, найкращим. Таким чином Циганков виграв, а Тайсон Шахтаря і Шахаб Захеді з Олімпіка стали другим та третім відповідно. Циганков входить до десятки найвисокооплачуваніших українських гравців. Його зарплатня 1 200 000 євро на рік. Тож цей золотавий піджак йому дуже пасує. Ну а хто найбільше заробляє з українців, так це Андрій Ярмоленко. Він грає так само в прем'єр-лізі, але в англійській. Його зарплатня 7 100 000 євро. Ну що ж, що могло сьогодні спинити Святого Миколая, Діда Мороза і Санта-Клауса від підготовки подарунків? Та це ж суперматч в українській хокейній лізі. Зустрічалися Сокіл і Донбас. І вже на перших, навіть не хвилинах, а секундах стало зрозуміло, сьогодні буде цікаво. На 34-й секунді матчу Фелікс Морозов відкрив рахунок. Почався другий період і вже тут, на першій хвилині, Монт зрівняв. Зрештою, так далі і тривав поєдинок. Команди раз по раз обмінювалися шайбами, і основний час завершився з рахунком 4-4. У додатковому жодна з команд не змогла закинути, і вже тільки у серії булітів Сокіл святкував перемогу. Це вже друга звитяга столичної команди над віце-чемпіонами України. І до прийдешніх свят готуються усі, кожен святкує по-своєму. Так, для велосипедистів новорічний корпоратив – це виїхати в ліс і крутити подалі. У Святошинському районі зібралися і аматори, і професіонали, щоб взяти участь у змаганнях. Виявляли кращих на гірських велосипедах і на циклокросах. Серед учасників були і трековики, які розвивають свою майстерність на свіжому повітрі. Були і професіонали своєї справи, члени збірної України. Серед них і Марія Орєхова. Вона зараз тільки в резерві національної команди. В майбутньому хоче стати як зірка змагань з маунтинбайку Яна Біломоїна. Поки ж стала зіркою змагань у Святошинському районі. У її категорії у Марії не було рівних. Два місяці ми вже не виїжджаємо на велосипеді, ми бігаємо. У нас підготовка йде фізична, обща. Зараз ми занимаемся, в общем-то, другим видом деятельности. Вот. И сегодня решили как бы сменить обстановку, морально переключиться физически. Велосипедистам не так много вариантов тренироваться в межсезонье. Либо ходить в тренажерный зал, это если совсем в снеге нельзя выехать, либо садиться на станок и крутить в помещение. Но вы посмотрите на меня и где я, где помещение. То есть я люблю свежий воздух и таких, как я, очень много. І естафета покоління, різдвяна миля, легкоатлетичні пробіги серед дітей та дорослих стають традиційними у межах спартакіади «Здоровий киянин». Сьогодні у легкоатлетичному манежі коледжу Піддубного найкращих виявляли діти на дистанції 60 метрів. Дитяча частина змагань, що об'єднала кілька десят учнів спартаківських ДЮСШ Києва, мала назву «Юний спартаківець». До речі, біг не є їхньою профільною дисципліною. Змагалися борці, веслувальниці, гімнасти тощо. А вже дорослі нарізали кола манежу на дистанції. Одна миля у межах естафети поколінь. Пандемія коронавірусу скоригувала запити прихильників здорового способу життя столиці. Розмаїття видів спорту у трудових колективах ковід звузив, біг став найзатребуванішим. Тому організатори «Здорового киянина», а це столичне відділення ФСТ «Спартак», планують у прийдешньому році провести 8 таких стартів. Займаюся вільною боротьбою в клубі «Спартак».
Тренер Альберт Алексеєвич, дуже дякую йому за те, що тренував мене всі ці роки. І завдяки йому я здобула перше місце. От коли ти фінішував, особливо після фінішу, в тебе таке відчуття, наче ти на емоціях літаєш. І коли це добре організований старт, ці емоції можуть тривати, доведено дуже в активній фазі до 3 днів, а потім поступально цілий тиждень. Так що людина після вдалого старту, після вдалого фінішу, з отриманням гарної там медалі, цього свята бігу, от вона тиждень заряджена, вона на такому позитиві. І біг реально продовжує, ну тільки біг розумний, щоб бігати для здоров'я. І хто думає, що перепади настрою – це тільки вас стосується, то я вас заспокою, ви не унікальні. Перша ракетка України Еліна Світоліна виклала відео, у якому показала, як за кілька секунд у неї змінюється настрій – від істерики до гніву. Настрій ведучих у кадрі зазвичай гарний, але мені дуже цікаво дізнатися у пана Василя, яка в нього була реакція, коли дізнався, що Мілєвський повертається до України. Ну, Євгенія, вже наступний рік не буде таким, як попередній, життя не буде таким, як минуле. Вже в Мінаї прийшов, просто як ти сказав, на різдвяний Міля, то я думаю, так, все, нарешті будемо говорити. Все, я вже більше не вболіваю за Колос, я вболіваю за Мінай. Так легко ви змінюєте свої про це знає. Подобання. Передамо обов'язково. Так, ну, враження цікаві, тим більше, що коли б в Закарпатті набагато більше, ніж закладів у Бресті, це точно, і вони яскраві, вони епічні, подивимося, коли вони вийдуть якби, після відпочинку, 1 січня, 2 січня чи 1 квітня. Коли почнеться ця різдвяна Але все нормально, він вже сказав, що він дорослішає, що він вже менше запалює і так далі. Прошу вас далі. І до Ріброва там ближче. Там же ж до Ріброва взагалі. Так, я розумію, що це може бути довго продовжуватися. Ми йдемо далі. З паном Василем як заведемося. Так, бо теми далі в нас, як кажучи, мега серйозні. Дякую, Женю. До зустрічі, до нових зустрічей. Ми продовжуємо наш випуск. Нова підозра Максиму Микитасю. Екс-власнику будівельної компанії «Укрбуд» закидають викрадення столичного юриста. Інцидент стався ще 8 грудня. За даними правоохоронців, юриста компанії, яка надавала послуги Микитасю, викрали 4 зловмисників. Жертву виманили на зустріч та на дорогому автомобілі, змусили написати боргову розписку на 800 тисяч доларів. За кілька годин після викрадення копи затримали виконавців та 2 співорганізаторів і звільнили юриста. Під час 2-го етапу організатори активно спілкуються із замовником. Власник будівельної компанії наголошує, що потерпілий повинен написати боргову розписку із зазначенням конкретної дати – квітень 2020 року. 3-й етап – безпосередньо вчинення злочину. 8 грудня виконавець телефонує потерпілому та обманом виманює його на зустріч біля супермаркету на Княжому Затоні. На даний час 4 виконавцям повідомлено про підозри одразу за декількома статтями Кримінального кодексу. Всі вони знаходяться під вартою. Микитасю Максиму, власнику будівельної компанії «Укрбуд», повідомлено про підозру. Тим часом адвокат пана Микитасю у відеозверненні заявив, що його клієнт до викрадення юриста не причетний. Саму справу він називає провокацією, аби змусити Микитася змінити показання щодо нинішнього заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Останній також є фігурантом справи про розкрадання майна Нацгвардії. Ну і нагадаємо, що Максима Микитася також підозрюють у привласненні державних коштів під час обміну квартир для Національної гвардії. На початку грудня екс-власника «Укрбуду» випустили з Лук'янівського СІЗО. Микитась відшкодував у держбюджет 50 тисяч мільйонів гривень. Загалом, за даними слідства, він разом із спільниками заподіяв державі збитків на 82 мільйона гривень. Натомість сам Микитась усі звинувачення відкидає. Двоє людей загинуло в пожежі на Голосіївському проспекті. Загорілися 2 металеві гаражі. Коли пожежники загасили вогонь, то на згарищі знайшли тіла 2 людей. На місці працює поліція. Причини загоряння та обставини смертей встановлюють.
Планував убити своїх політичних опонентів. Затримали чоловіка, котрий хотів замовити вбивство двох людей. Про це розповіли в департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції. З'ясували, що замовник, 34-річний житель одного із сіл Броварського району Київщини, колишній депутат сільради. Він шукав кілера, який ліквідував би 47-літнього односельця і 39-річного жителя сусіднього села. Про наміри дізналися правоохоронці, організували підставного кілера. Ну, зловмисника затримали, йому планують оголосити підозру. Чоловікові світить від 10 до 15 років за ґратами. Правоохоронці спрацювали на випередження і організували зустріч замовників, замовника злочинів з потрібною йому особою. На цій зустрічі він надав фотографії своїх ворогів і пообіцяв за вбивство першої жертви винагороду у розмірі $6000 США, а також надав завдаток – $300. Пішов із життя П'єр Карден. Французький модельєр помер у госпіталі у передмісті Парижа. Причини смерті не повідомляють. Карден був уже у поважному віці, йому було 98 років. П'єр Карден – це ціла епоха. Він одним з першим створив стиль унісекс, відкрив власний модний дім у 1950 році. До цього встиг попрацювати з Крістіаном Діором. Карден був першим кутюр'є, що почав продавати свої сукні та парфуми за нижчими цінами, зробивши їх більш доступними широкому колу споживачів. І це саме П'єр Карден вів у моду туніки, окуляри та одяг нестандартного крою. А у Нью-Йорку спустошені пандемією готелі почали перетворювати на приватні апартаменти. Через коронавірус більшість кімнат в готелях лишалась порожніми, тож до вирішення проблем їх власники підійшли з креативом. Порожні номери почали здавати ресторанам для приватних обідів. Казкову атмосферу новорічних свят більшість людей асоціюють з мерехтінням гірлянд та вогників, а також із захопливими, яскравими та гучними піротехнічними шоу. Але у столиці продовжує діяти заборона на проведення заходів та видовищ з використанням піротехнічних виробів. Тож ми запитали у киян, чи підтримують це рішення та чи не засмучені вони такою постановою. Ні, звичайно, я не планую, звичайно, я проти, тому що, ну, якщо влада заборонила нам, то нам не потрібно просто цим користуватись, тому що все-таки це шкодить людям, це дуже часто діти потрапляють. У мене навіть був знайомий, який просто якому колись відірвало руку. Тому я категорично проти. В Києві запрещено використання піротехнічних засобів в зв'язку з операцією ОТО. І люди, які повертаються з війни, бояться цих взривів, вони не сплять. Як я можу погоджувати, не погоджувати? Є рішення Київсовету 2019 року, його треба виконувати. Зачем воно треба? Шум, гам, этот, испуги і все остальне. Безопасность. Ну, по технике безопасности. Сколько страдает людей, детей. Ну, где-то за городом, да, ну, в городе. Мені здається, якщо людина професіонал, він вміє це робити, то це є гарно. Якщо ми всім будинком прийдемо, подивимося, як якийсь професіонал приїде, запустить піротехніку. А коли людина самостійно, то я бачила часто, коли та піротехніка летить людям в ноги, дітям, і то небезпечно. За будемо, мабуть, придержуватися, не хлопати. Ну, не пускать фейерверки. Если они уже запретили, то получается особо никакого и праздника будет интересного. Завершение праздника не такое будет яркое, как в предыдущие разы. Ну, що не спиняє? Відворотність чи невідворотність покарання і все? Те, що в новорічну річ будуть бахкати, ніхто і не сумнівається. Але з іншого боку торгують навіть, незважаючи ні на що. На оболоні розташувалися продавці, власне, з цією ж піротехнікою на розкладках. Продають без дозвільних документів, в негоду, всім, навіть малолітнім. Місцеві обурюються, кажуть, поліцію викликали кілька разів, проте вони, ну, все одно продовжують торгувати. А продавці коментувати свої дії на камеру відмовляються, заперечують навіть факти продажу забороненого товару, часто тікають, як тільки побачать журналістів, і залишають навіть свої ці платки, ядки без нагляду. Бери, не хочу. Скажіть, будь ласка, дозвільні документи ви маєте, чи могли б ви нам їх показати? Ну, я ж говорю, я не торгую.
подивитись, куди піти та де повечеряти, все це можна дізнатись у туристично-інформаційному центрі. Їх у столиці тепер два. Сьогодні з'явився ще один в Національному музеї «Київська картинна галерея». Окрім інформаційної продукції, а ще й оригінальна є сувенірка. Зокрема, брендові цукерки з логотипом Києва, запах каштанів, яких можна забрати із собою, ну і листівки з визначними місцями столиці. І все це безкоштовно. Тому, якщо ви ще не знаєте, з чого почати досліджувати Київ, можна з цієї картинної галереї. Туристично-інформаційний центр відкрило управління туризм та промоцій КМДА, заручившись підтримкою меценатів і департаменту культури. Ми спілкувалися з департаментом культури, з меценатами Альбертом Фельдманом та керівником цієї галереї Юрієм Вакуленком. На сьогодні це не секрет, що креативні індустрії перебувають не дуже в гарному стані, тому що туристів немає, відвідувачів музеїв немає. І тому завдяки нашій співпраці тісні з департаментом культури ми вирішили саме в цьому центрі, саме в цьому місці відкрити туристично-інформаційний центр, який надасть змогу туристу дізнатися не тільки інформацію про картинну галерею, а про інші локації, які є в місті Києві. Ну от дійсно, як промоція столиці. Енергоощадне освітлення, нові лави і зелені насадження. В Києві оновили Арсенальну площу, якщо ви помітили. Ні, з'їздіть, подивіться. Тепер це публічний простір. Перша черга реконструкції тривала 3 місяці і коштувала 22 мільйони гривень. В компанії, що займалася реновацією цієї площі, кажуть, що врахували потреби і маломобільних людей. Замість алергійних і аварійних старих тополь посадили дуби і берези. Раніше було хуже, на мій взгляд. Зараз просторно і, в общем-то, осталось, де можна посидіти, подождати. Ні, захаращеності тут, свободно. Так виходиш, як би, просторно доволі. Підкорив небо і дитячі серця. Відео з парапланеристом, який у костюмі Санта-Клауса сипав малечі цукерки на Київщині, активно шириться у мережі. Показали його і в ефірі і ми, і його журналісти «Київньюзруму» вирішили відшукати добродія і дізнатись, як йому спала на думку така цікава ідея. В Обухові з'явився власний Санта-Клаус. Уже кілька днів містяни обговорюють чоловіка, який розкидав цукерки просто з неба. Дід Мороз на мотопараплані став справжнім символом свята для місцевих мешканців. Весь 2020-й працював логістом, а перед Новим роком вирішив стати обухівським Санта-Клаусом. До польоту особливо не готувався. Дістав із шафи костюм Діда Мороза і злетів на мотопараплані. На просторах інтернету побачив, як парапланеристи з іншої країни роблять щось аналогічне і подумав, чому б і ні. Цьогоріч Олександр з повітря розкидував цукерки та доставляв на парашуті подарунки. Знайомій дівчинці скинув подарунка. Це в принципі і є ще основна, не основна, а одна із ідей додатково, що можна ще зробити, це невеличкі презенти. Польоти на крилі для чоловіка – улюблене хобі, яким займається з 10 років. Показує, на такому мотопараплані можна прилетіти до 5 годин на одному баку. Двигун такий, як і у мотоцикла. Крейсерська швидкість 50 км за годину. Аби знятись у повітря, потрібно пробігти. Щоправда, небагато. При штильових умовах зліт – це десь метрів, ну, 20, може. Якщо є зустрічний вітер невеличкий, то взліт може бути там до 10 метрів. Крило прикріпив на 2 карабіни, є кілька замків на ногах, поясі і грудях. Оберти двигуна регулює ручкою. І під правою рукою запаска, якщо там якась ось ручка, да. Якщо якась там нештатна ситуація, вже все, то ти повинен її використати. Можна вже і летіти? Так, звісно. Що крила не вистачає. Та щодня літати над Обуховим Олександр не може. Чекає безвітряної погоди. Тож сподівається, на початку нового року знову одягне костюм Санта-Клауса і підніметься у небо. Взагалі ідея чудова. Дуже класно, бо діткам радість і взагалі я б теж прийшла із своєю дитиною. Це просто благодарність. Людина б благодарила як дітей чи як
Дай Бог здоров'я йому, дай Бог всього хорошого. Літатиме в перші дні Нового року знову зі смакуликами та подарунками. Планує свій мотопараплан яскраво підсвітити. Богдан Бур'яненко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».